Більшість тернополян до планового промивання водопровідних мереж відносяться терпеливо. Нема води, тут тільки їсти, зайдеш, так, особливо такі санітарні такі свої треба перебирати. Так то обійдусь, поки за тиждень буде вода, чи там за три дні. Я думаю, що потрібно, раз проводять, значить там якісь знайшли патогенні мікроорганізми. Патогенних мікроорганізмів не знайшли, зате всього за дві доби. Поки у мережах немає води, роботи перероблять багато, кажуть водоканалівці. Сьогодні міняли стару запірну арматуру і засувки на нові та надійніші. Вони зараз вийшли з ладу, не дуже то тримають при перекритті водопровідної мережі, вони не тримають воду. Ми мусимо перекривати більшу ділянку водопровідної мережі, де ліквідовуються пошкодження. Ці засувки, які ми зараз міняємо, вони більш досконаліші. І вони краще перекривають дану ділянку водопровідної мережі. А на цьому мікрорайоні ми не міняли ще запірної арматури, вона вже приблизно більше 20 років. Далі мережі знову заповнять водою і вже завтра почнуть промивання. Технічно процес непростий. Зміст робіт Лідія Осіп пояснює доступніше. Вимивається під тиском всій осад, який накопичився в водопровідній мережі за півроку. Осад окремо, чиста вода у крани. Таке промивання двічі на рік суттєво покращує її якість, кажуть комунальники. Підтверджують це і тернополяни, які довіряють запевненням фахівців. Мої діти не п'ють, купляють, а я п'ю з крана, але ще дожила до 79 років, а так не знаю. Я вже ще довоєнна людина, так що я собі даю, а от молоді тяжко, вони не привикли до того.